Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини і далі коротко про головні події дня. Дитину, травмовану від вибуху газу, у Тернополі перевезли у Львів для пересадки шкіри. У Збаражі волонтери з Єгипту та Сполучених Штатів навчають дітей англійської мови. Спортивні канікули стартували у Тернополі. Ще 700 тисяч гривень виділили сьогодні депутати обласної ради на відновлення тернопільського аеропорту. Таке рішення вони прийняли на сесії обласної ради. Зміни до обласного бюджету передбачено додатково 700 тисяч гривень на розвиток аеропорту до тих 2 мільйонів, які були проголосовані 8 червня на сесії обласної ради. Тобто загальний обсяг фінансування, який на даний час спрямовується на аеропорт, це 2,7 мільйона гривень. Це на розвиток. Крім того, по пам'яті, десь півтора чи більше мільйона гривень закладено як дотація на покриття збитковості, тобто на заробітну плату. Тобто в аеропорт вкладається десь близько 5 мільйонів гривень, якщо не більше, і на зарплату, і на розвиток. Мала би робитися реконструкція приміщення аеропорту, і йде мова про побудову огорожі навколо аеропорту. Такі вимоги, скільки я розумію, я не спеціаліст, згідно сертифікації, щоб аеропорт отримав сертифікат, значить, має бути огорожа. Я так розумію, що на тих два напрямки будуть спрямовуватися кошти по аеропорту. Ми зателефонували до директора аеропорту Юрія Малецького, щоб дізнатися, коли розпочнуться роботи з відновлення і на що спрямовуватимуть кошти. Справа в тому, що ми проект по огорожі робили ще в 2015 році. Відповідно, самі розумієте, зарплата була тоді 3200, матеріали були дешевші, тому ми зараз мусили робити перерахунок кошториса до нових заробітних плат, до мінімальної нової заробітної плати. Ще обласна рада приймала при розрахунку вартості робіт, рекомендувала застосовувати заробітну плату 7143, якщо є. Вона приблизно в два рази більше. Відповідно, кошторис збільшився на 700 тисяч за рахунок заробітної плати, і там плити такі йдуть бетонні. Вони були 2200, зараз 2500, 2600. Тобто воно подорожче. Тому зараз зробили перерахунок, зараз експертиза, і це вже на тижні буде. На тижні вже буде розпочатий тендер. Зазначу, за словами Юрія Малецького, у Тернопільському аеропорті працюють 49 людей. Семирічний Максим, який був травмований від вибуху газу, вже у Львові. Як зазначив волонтер Богдан Кіндій, хлопчик вже у палаті у 8-й лікарні. За його словами, завтра медики оцінять стан травм Максима та прийматимуть рішення про його лікування. Зазначу, сьогодні о 10-й годині його з обласної лікарні перевели на лікування у Львів. Тарас Бурак продовжить. У львівському медзакладі Максим перебуватиме впродовж 3 тижнів. Відправили його на лікування в 8-му лікарню, на спеціалізоване лікування, опікове відділення в стабільному стані. Таких дітей він ще довший час залишається важким. Важкий, стабільний. Він отримує і антибактеріальну інтенсивну терапію, і будуть проводитися йому стабільно ці перев'язки, пересадки. Це дуже кропітка і довга праця. Наразі на лікування Максима вдалося зібрати на картковий рахунок майже 170 тисяч гривень, каже волонтер Богдан Кіндій. Якщо б не громадяни, звісно, наша медицина поставила на нього, не так швидко і не так мається на увазі по нових технологіях. Тому що кошти скидаються, медицина закупляється, що лікарям потрібно, замовляються, приноситься. У Львові опіку над Максимком приймуть місцеві волонтери. Тернопільські ж й надалі збиратимуть кошти на його лікування. Разом із Максимом до Львова поїхала його бабуся. Я одна лишилася коло нього, сина поховала. Мушу віддати йому все, що маю і що можу, і постараюся поставити на ноги з тими добрими людьми. І дякую всім, дуже дякую всім, що помогли. Максим, що там нормально? Ми витягнули спокійку. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини.
У Збаражі троє волонтерів з Єгипту та Сполучених Штатів Америки навчають дітей англійської мови. На навчання у Збаразьку школу прийшли 88 дітей. Участь безкоштовна. День в англомовному таборі GoCamp розпочинається з розминки на подвір'ї школи. Далі учні розподіляються по групах і у класах, і в ігровій формі вивчають англійську мову. У молодшій групі викладає волонтерка з Єгипту Ейла Еларіс. Минулого року я вже була волонтером, а цього року вирішила допомогти вивчити англійську мову дітям тут. Я щаслива, що попала саме в цю школу. Анастасія Верхомій, учениця 3-го класу, навчається в Ейле Еларіс. Ми вчили фрукти, квітки, види спорту. Ми весело проводимо час. У літньому таборі діє бібліотека, яка складається з 80 книг, що привезли волонтери. Однією з умов літнього табору є спілкування з волонтерами лише англійською. Організація Go Global – це створена організація неурядова за ініціативи України. Допомагають їй британська і американські ради. В рамках цієї програми існує проєкт GoCamp. GoCamp має на меті залучення волонтерів з різних країн, англомовних, німецькомовних, французькомовних, до роботи в літніх мовних таборах, в основному в невеликих містах. Мирослава Дауні приїхала у Збару з Нью-Джерсі разом з дочкою Марією Дауні. У її групі діти грають гру «Зіпсований телефон». Пошепки передають слово один одному. Таким чином вивчають англійську. Я знала про цю програму 2 роки тому. Ми вже брали участь у схожих програмах. Я взагалі родом з України, з Львівщини. Народилась тут, і мені було цікаво, як діти спілкуються. Хочу навчити їх розмовляти англійською, так як ця мова стала моєю рідною мовою. Учениця 10-го класу Софія Здор навчається у старшій групі, у волонтерки Марії Дауні. Марія приїхала із Нью-Джерсі. В Америці вона учениця 12-го класу старшої школи. Зазвичай ми тут займаємося рухливими іграми, тому що вони розвивають краще так мовлення. До речі, недавно ми грали гру з м'ячем, де ми говорили слова англійською, і я думаю, що це дуже правильно, тому що так діти розвивають своє мовлення. Сьогодні в англомовному таборі GoCamp спортивний день. Марія Дауні проводить заняття з йоги. Обрала йогу тому, що це входить до мого розкладу занять в Америці, в школі, в якій я навчаюсь. Це допомагає нам розслабитися після уроків. Богдан Буденчук, Юрій Багрій. Новини. Зазначу, табори GoCamp ініціювала міжнародна організація Go Global спільно з Міністерством освіти і науки в Україні. У Збаражі табір діятиме до 17 серпня. Від сьогодні перевізникам області з місцевих бюджетів повертатимуть кошти за безкоштовне перевезення учасників бойових дій. Таке рішення прийняли депутати на сесії обласної ради. Також на сесії підписали і направили пропозицію президенту України у Верховну Раду та Кабінет міністрів, аби прийняти відшкодування на державному рівні. Прошу підтримати. За 50 рішення прийнято. Від нашої організації пролунало звернення і шлях пропозиції, і розроблені були пропозиції, як це вирішити. А саме, що держава або обласний бюджет повинен розрахувати механізм співфінансування місцевих органів влади, адміністрації, ОТГ, де сформовані, щодо компенсації по факту переїзду кожного пільгової категорії, а саме ми говоримо про учасника бойових дій, про учасника АТО. Це була основна вимога, і це зніме одразу всю напругу між перевізником і між атовцем. Атовець буде безкоштовно пересуватися областю і відповідно користувати своєю пільгою, і він це заслуговує, ми розуміємо. А держава розробить, тобто область, адміністрація, обласна влада розробить механізми, як зробити так і компенсувати, щоб йому це проходило абсолютно забезпечено як державою. І сьогодні ми ініціювали на минулій сесії створення відповідної робочої групи
котра би вислухала всі громадські організації, в тому числі наші пропозиції, як врегулювати це питання. Є висновок робочої групи, де враховані всі наші пропозиції, і відповідно на сьогоднішній день проголосовано одноголосно, підтримано наші всі вимоги. Відповідно на сьогоднішній день ми надіємось і ми будемо далі це вимагати, щоб учасник бойових дій або учасник АТО користувався безкоштовним переїздом і більше ніяких до нього не було питань або конфліктних ситуацій. У Тернополі на бульварі Дмитра Вишневецького стартував спортивно-розважальний захід «Спортивні канікули». Понад 40 дітей різного віку взяли участь в іграх, легкоатлетичних вправах та змаганнях на свіжому повітрі. Подробиці у сюжеті. Діти, побачивши тренерів з м'ячами в руках, скакалками, спортивними кільцями, долучаються до веселих змагань. Ну, я йшла і потім я побачила, що тут багато людей, і моя подружка сказала, що тут, напевно, буде естафети. Спортивні канікули розпочали з короткої розминки. Наймолодші учасниці – 2 роки. Після цього перший забіг серед хлопців на коротку дистанцію довкола дитячого майданчика. Першим фінішує Антон Вандяк. Це просто, я сильна. На старті дівчата. Першою прибігає Софія Козловська. Бігти не було важко. Добре займатися спортом. Під час канікул я спілкуюся з друзями і дуже люблю спорт. Вболівають за дітлахів їхні родичі, сусіди, друзі. Щоб спортсмени вигравали олімпійські медалі, я думаю, що потрібно починати саме з таких діточок. Ми вже не перший раз приймаємо участь в таких змаганнях, і я рахую, що це дуже добре. Літом чим їх зайняти, як не спортом? Активний спосіб життя для дітей, їм весело, цікаво, вони йдуть з задоволенням, позитивні емоції, що ще потрібно. Упродовж літа спортивні канікули відбуваються на різних майданчиках Тернополя. Надія Головко розповіла, такі спортивні змагання в обласному центрі проводять 3-й рік поспіль. Зараз така пора для дітей, коли вони зараз не ходять до школи, багато в них енергії, вони дуже ініціативні. І ми вирішили з метою популяризації різних видів спорту, популяризації здорового способу життя серед підростаючого покоління, долучити їх до занять фізичною культурою. Це, по-перше, оздоровлює їх, вони таким чином можуть познайомитися з різними видами спорту, з їхніми елементами та весело, активно провести свій час. Спортивні канікули тривали понад годину. Діти взяли участь в естафетах, оздоровчих забігах. На наймолодших учасників чекали ігри та забави. Усіх відзначили солодкими подарунками. Анжела Шова, Юрій Багрій. Новини. Звання почесних громадян Тернопільської області сьогодні депутати обласної ради посмертно присвоїли 7 особам. 6 героям Небесної Сотні – Назарію Войтовичу, Устиму Голоднюку, Олександру Капіносу, Ігорю Кустенку, Василю Мойсею, Тарасу Слобоняну, а також Володимирі Стаюрі. Їхнім рідним влучили нагрудний знак і виплатили грошову винагороду. Турнір з міні-футболу, волейболу, гирьового спорту «Героям слава» відбудеться у Збаражі на стадіоні «Колос» 12 серпня. Він присвячений пам'яті громадського активіста, героя України Устима Голоднюка. Турнір пам'яті героїв Небесної Сотні Устима Голоднюка і Назарія Войтовича, двох наймолодших героїв і, до речі, наших героїв Збаражчини. Ну, я вважаю, що діти чекають цього турніру футбольного. Для них це є не тільки віддання шани, це і патріотичне виховання, і такі, так би мовити, спортивна боротьба. Тому я думаю, що спортивний турнір присвячений – це саме те, чого би він хотів. Я думаю, не так, як вшанування пам'яті, він би хотів, щоб молодь займалася в Збаражі спортом. Такий захід в області відбудеться вп'яте. На сьогодні це усі новини. З вами була Соломія Струс. Побачимось.